Ну що, мої любі солодкі, ми сьогодні поговоримо про депресивні аромати в моїй колекції. Аромати, що м, пахнуть теплом і темрявою або якимось відстороненням. 5 ароматів, які змушують відчувати, але взагалі не то, що хочеться. Привіт, мої солодкі! Ви на каналі Ноти Плоті і я Мартіша. Поздравляю вас з 2026 роком. Я сподіваюся, що ви зустріли цей рік в кращому настрої, ніж я, в кращому оточенні, ніж я, і взагалі були в більш гарному стані психоемоційному, ніж я та багато тих людей, хто, я впевнена, мав такий же самий досвід, як і я, з цим новим роком. Це все метушня, оці всі синтетичні, якісь пластикові емоції, ця напускна радість, оця фальшива, дешева, оцей успіх дешевий, оце все показне, просто гидко від того, як не в Новий рік можна ще відчувати таку хуйню, як відчула я. Не вперше, не востаннє, але дуже екзистенційно і дуже цікаво. І з цього стану я вирішила зробити таку підбірку 5 ароматів про такі холодні, теплі парфуми. Теплі, ви знаєте, бо депресивні стани, вони можуть бути доволі ресурсні. І я, як людина, котра пройшла, лікувала депресію, майже була в клінічній депресії, котра дуже багатської роботи проробила з собою і продовжую, і хочу робити, бо життя – це праця з собою, над собою, але приємна праця, цікава праця, бо хто як не я найліпший, найгидотніший та найкращий та найцікавіший пацюк в моїй внутрішній лабораторії. Ви на каналі Ноти Плоті, я Мартіша, художниця та парфум-любительниця. До речі, мій інстаграм, мені інколи пишуть в особисті, мій інстаграм ось, Мартіша NDC. Там я не балакаю про парфуми, це мій приватний інстаграм, але він з урахуванням моєї арт-діяльності. Якщо вам цікаво, заходьте і дивіться. Перформанс в мене кращий, ніж мої картини, але й картини також офігенські. Якщо ви знаходитесь за кордоном, є принти, заходьте, купляйте, бо величезну частину коштів, що я наробляю з цього магазину, я відправляю своїм волонтерам громадської організації «Вікінг» з Кривого Рогу, бо я саме звідти. Окей, полетіли, не будемо довго розшатуватися, розшурхуватися. І почну я з такого парфуму, такого першого парфуму, котрого я дуже-дуже сильно хотіла для себе. Парфум, про котрий багато я чула, і я впевнена, що, мабуть, більшість з вас знають цей парфум. І для мене це аромат якоїсь загубленої, депресивної країни, якогось райського куточку, райського саду. Але от така депресивна історія, коли ти створив для себе такий куточок, ти там кайфанув, ти там прооргазмував, все було офігенно, а потім тебе з нього вигнало. В Бога я не вірю, але щось в твої внутрішні демони або демони інших людей, з котрими нам доводиться постійно боротися чи якось взаємодіяти. Така, коротше, історія. Почну, мабуть, з факту про цей парфум. Такий створив прям культ якоїсь темної, майже чорної естетики в свій час. Це Еден. Я обожнюю, як він виглядає, і не подумайте, це парфум, який я дуже люблю. Будуть парфуми, котрі я міксую ще з якимось для того, щоб витягувати себе з цього стану, про котрі я буду вам розповідати далі. А є парфуми монотонні, монохромні, котрі монохромні, я маю на увазі по моєму стану,
парфуми, котрі я, мабуть, все-таки позбудуся їх, буду намагатися, бо я розумію, що я просто я не можу, і вони занадто щільні для мене в своєму настрої, котрий вони на мене отак от надягають. Цей парфум це якась прямий монолог езотеризму, такого якогось шаманізму, якоїсь ритуальності, і він дуже з чимось мені своєю нотою, своїм напрямком. Він мені дуже нагадує також от Пересілля Рісвелю, десь більш позитивний профіль Веріди. От він мені нагадує також, але оцей більш темний. Такий шопіт гріху, спокуси, втрати, якоїсь інтриги, якоїсь стіни, якогось болота. Він для мене якийсь трошки канабісний. Я не знаю чого, але він мені видає такими гарними, класними кримськими шишками. Ви знаєте, він такий містичний, і багато людей, я знаю, що говорять, що він допомагає їм увійти в такий стан. Як коли секс був, а сенсу ні. Коли, як в одному фільмі було сказано, та про що з тобою трахатись? Ну, це отак. Це коли ти кайфанув, але тільки тілом, а якось навіть не душа, а оцей дух, розум, не відчули нічого, якась пустота. От таке от я відчуваю. І це, я думаю, що такий ароматерапевтичний ефект. Дуже сильно підкреслюють оці водяні лілії, що є тут. Вони для мене створюють такі відчуття прохолодної, якоїсь емоційної відстороненості. Знаєте, Емоційна, як це називається? якась емоційна імпотенція. От мені відчувається. Ніби ти дивишся на почуття скрізь скло. Навіть от ти його бачиш, ти його торкаєшся, оце полум'я ти бачиш, але ти дивишся на нього скрізь скло. Ти торкаєшся цього скла, а воно холодне. Полум'я за склом гаряче, а відчуття холодне. Отакий якийсь дуже дивне відчуття. Лотос тут також є. Мабуть, я не знаю, чи справді я пам'ятаю, що таке лотос, бо колись там в Індонезії я відчувала, що таке лотос. Він чимось на лілію мені нагадує. Я думаю, що це більше якась спровокована фантазіями та предубежденнями. Напишіть українську предубеждення. Внутрішня тиша, де штіль переходить в якусь відстороненість. От. І пачулі тут є. І пачулі для мене вони завжди мають таку дволикість, дуальність. Бо з однієї сторони вони дуже еретичні, дуже класні, я дуже обожнюю пачулі, як і багатько з вас хто. Але при великих дозах, при специфічних пачулі, вони прям затягують мене в якісь болото темряви, в якусь тінь. Знаєте, якусь тінь тіні, отак от. Якась дивна усвідомість залежної тілесності. От так би я сказала. От він, знаєте, він не підтримуючий для мене. Він такий депресивний, він про меланхолію, якесь нагадування, про якийсь неспокій, про якесь бажання, але якийсь неспокій, щось дуже дивне. От такий мені він, цей парфум. Другий – це білі діаманти від Елізабет Тейлор. Шедевр. Просто шедевральний парфум. Один з найуспішніших, найпотужніших парфумів в історії, бо там, здається, продажів було $1,5 мільярди доларів. Напродавали цих ароматів, і це просто аромат ікона 100%. І наскільки я знаю, якось вичитало, що аромат цей, а вже ж це символи блиску, і Елізабет Тейлор на презентації, вона їздила, презентувала цей парфум особисто, і вона щось кричала, що there is something what always brought me luck,
що значить, що це щось таке, що завжди приносить мені успіх. Ну, це, я думаю, вона казала не про саме цей аромат, а про діаманти, котрі вона обожнювала. Ну, що вони не оподатковуються, наскільки я знаю, прекрасно. Тому дівчата беріть подарунки прикрасами, вони не оподатковуються. Коротше, прикольний аромат, дуже-дуже його люблю. От прям іронія в цьому ароматі, бо це розкішний, красивий аромат про хутора, про аплодисменти, ем, про цю публічність, про те, що вас люблять з усіх сторін, про цю всю штуку. Я як артист, художник і перформер, котрий знає, що таке публіка, я знаю, що таке давати оцю всю свою енергію, віддавати її людям і вибухати, і людям дуже може подобатися, не подобатися, але вони щось до тебе відчувають. Але, знаєте, після якоїсь успішної, класної виставки, проєкту, де ти віддався повністю, я повертаюсь додому, і з ким би я не була, як би я не була, я відчуваю повне виснаження за закритими дверима, навіть якщо все класно, навіть якщо немає ніяких ознак якихось самотності. Це якась екзистенційна така самотність, про котру неможливо навіть розповісти. Я думаю, люди, що відчували таке, воно мене зрозуміють, і це просто, це дуже дивне відчуття. Офігенний аромат. Офігенний аромат втомленої від життя до смерті, просто втомленої від життя жінки. І він прям жіночий аромат, він дорослої жінки аромат. Знаєте, мабуть, оцей ефект тут є альдегіди, вони не дуже сильно стрибають тобі в очі, але вони є. А альдегіди для мене, вони завжди, я люблю альдегідні парфуми, зрозуміти мене вірно, але вони завжди створюють таку прохолодну дистанцію. От в моєму відчутті якесь таке емоційне відчуження є в цьому. А в поєднанні з туберозою, яку я ненавиджу, але тут вона є помірна. Я не можу сказати, що взагалі я не люблю цей аромат, я його люблю, я позбавлятися не буду, але прям тубероза тут вона хоч і дуже еротична, але в поєднанні з пудровими альдегідними нотами та котрою якось там різними всякими квітами, ось тут десь палітра, воно мені, знаєте, нав'язливі думки якісь пригнічувальні насаджує і посилює мою тривогу. Може, нарцис так якось дає, не знаю. Прям для мене це такий тривожний аромат. І пудрові ноти, а вже ж це про минуле, це про про пам'ять, якусь повторювальну таку пам'ять, якусь таку застрягшу ситуацію із минулого. От я не розумію, але оце все разом дає мені дуже сильний депресивний поштовх. І це якесь, знаєте, от про сильну, гарну жінку, якій більше нічого не хочеться. От колись мені сказав мій коханець колишній, коли я спитала, що б ти хотів, він мені сказав, я б хотів хотіти. От я б хотіла хотіти. Така в мене думка вилазить, коли я наштовхуюсь сама на себе в якомусь стані через підштовхною оцим ароматом. Наступний аромат, я доволі багато про нього розповідала в різних підбірках, і є відео конкретно монотонно, монохромно про нього, і був він також в підбірках різних всяких. І я не хочу його позбавлятися на зараз. Хоча, ви знаєте, його брата я, мабуть, би з радістю обміняла цей аромат на його брата. Мабуть, все-таки я його позбавлюся, бо я використовувала цей аромат і влітку, і восени, і взимку. І він на мені розкривається плюс-мінус однаково. Непогано, класно, я справді люблю цей аромат, але я б залюбки Орто Парісі Рісвелюм з таким ось оком обміняла на Веріде. Цей аромат про депресивну, екзистенційну кризу для мене.
Це аромат, який працює із темою духу і тіла, і смерті, і аромат якоїсь межі. Це якийсь ритуальний місток між цими всіми тілесно, емоційно, духовно, душевними, лібідозними якимись станами. Це аромат, ну, про працю над своєю свідомістю, але з якимось надривом через щось нездорове. І цікавий аромат для дослідників самих себе. Справді цікавий. Це такий думки, аромат екзистенційної думки у флаконі. Як ви бачите, я його зносила небагато. У мене ще є пробник. Я дуже люблю Орто Парісі, я дуже люблю все, що робить Алессандро Гуальтєрі, майже все. І на Сомато, до речі, на Сомато люблю більше, ніж Орто Парісі. Але, ну, мені здається, я не можу. Мені от Віріде, він якийсь більше... Він про все це ж, але без темного цього бекграунду. Боже, я не можу, ну це якийсь, чесно. Ви знаєте, мабуть, із-за того, що тут оці смоли, я дуже люблю мінеральні, металеві акорди. Мені дуже подобаються тваринні ноти. Але усе разом воно мені, на мою свідомість, на мій стан внутрішній, особливо коли ти... Знаєте, як у царя Соломона на каблучці було написано, там, і це також пройде. От, ну, просто, коли ти, як ото, смієшся, як дурачок без причини, і ти не знаєш, що з тобою відбувається, але тобі дуже-дуже-дуже класно, і ти хочеш трошки себе попуститися, але це для мене оце рісвелюм. От, але от смоли якісь, вони занурюють у цей самоаналіз. Холодні металеві ноти в поєднанні з тваринними нотами, активують якісь інстинкти, якісь острахи, якісь роблять дуже дивні відчуття тілесної такої крихкості, якусь дуже дивну глибину, котру ти намагаєшся дослідити, але, ну, як наче щось не те, щось не вистачає, або чогось занадто. От мені дуже-дуже важко зрозуміти, і цей аромат дуже довго сидить. Ну, просто це така нон-стоп екзистенційна тривога для мене, яка, от ти як наче вглядаєшся в темряву і відчуваєш якийсь момент, як щось починає, як ця темрява починає вглядатися в тебе. От так от я б охарактеризувала цей аромат. До речі, не забудь підписатися на цей канал, бо тут же ж про парфуми. Я Мартіша, це ноти плоті. А ось все лежить моя зеброчка. Сьогодні моя любима. Ви її мало бачите, але вона існує. Вона існує поряд зі мною. Наступний парфум, про котрий я також розповідала в якомусь з цих відео, і це буде Spray Cologne Taboo від Dana. Люблю цей парфум, цікавий він мені. Не хочу його нікуди здавати, віддавати, продавати. Буду його нашаровувати, бо він мені подобається. Він мені подобається. Дуже цікаво, що у 40-х роках, коли всі жіночі парфуми були наповнені виключно цією якоюсь дівочою квітковістю, цей парфум, ну це просто був скандал. Він не приховував взагалі якусь жіноче бажання, жіночу сексуальність. Воно було дуже сильно підкреслювано абсолютно якоюсь жіночою тілесністю. Цікавий, класний аромат. Але він важкий, солодкий, зибучий, якийсь такий, до речі, не знаю, знову скажіть, хто знає, як буде зибучий, затягуючий якийсь такий аромат, про якісь важкі спогади, може за того, що він такий ретровий, от такі важкючі спогади. Мені здається, що якщо у якоїсь людини хтось з колишнього минулого
користувався цим парфумом, чогось я бачу його на дуже-дуже токсичній жінці, такої суки, на такої бічарі. От знаєте, на такої бічандрі. Такий старухи шапокляк, але дуже сексуальний старухи шапокляк. Не знаю чому, але ну такий цікавий. Оце також тут є оця пудровість, що включає цю ностальгічність, про яку я вже згадувала, і амбровість. Але ця амбровість, вона, знаєте, вона міксована зі спеціями, котрих тут доволі багато. І в поєднанні амбра зі спеціями мені завжди, воно мені якось підсилює, стимулює нервову систему. І, мабуть, із-за цього і він дає таку щільність, дуже-дуже щільну щільність. Така тавтологія, боже. От від такий парфум, як про токсичні відносини. От чого я згадала вдруг старуху Шапокляк. Мені подобаються такі персонажі, взагалі різні персонажі негативні, вони дуже завжди цікаві, вони характерні, вони глибокі. І бо старуху Шапокляк я обожнюю. Я не вважаю її поганою на 100%. Вона для мене дуже людська, дуже зрозуміла. Знаєте, це як я оце Баба Яга, котра живе собі в лісі, нікого не трогає. Тут приходять діти, починають обжирати її дім і руйнувати її оцю хатину і весь її світ. Ну таке. Але оце, знаєте, якесь бажання безвиходності, якусь токсичність, коли тобі трошечки добре, а потім тобі взагалі не добре, але ти звикаєш до цього. Оцей аромат мені про це. Я досі ще даю йому багатько шансів. Я його зносила зовсім трішки, але довго він сидить, і я продовжую його видивлятися в інших якихось танцях з іншими ароматами, з чим я можу його леєрити. Подивіться, до речі, на мої вії. І підпишись на канал, і вже ж постав закусінчик цьому відео. Ну що, останній 5-й парфум, і це я впевнена, я від нього буду відходити. До речі, я не знаю, може оригінал парфум, це що було там, Камера? Ну, бо в мене це Латафа і це Дункан. Від Латафи. Новий, оце 3-й аромат їх. Неймовірно довго сидить. Божечки, але це просто, він мені подобається на старті, він мені подобається, але з чим я не намагалася його міксувати, він просто залишається дуже сильно, дуже щільний парфум, не можу. До нудоти солодкий, дукхан, не знаю. З арабської, здається, це значить дим. Дуже класне пакування, цей закосик, понімаєте, оце все таке класнюче. Мабуть, якби оригінал, мені не подобається, він занадто довго сидить, справді. Якщо ви любите гурманські парфуми, він вам сподобається. Мабуть, оригінальний парфум був би класний. Краще б я купила оригінальний, ніж оцей я купила останній. І це справді якась дуже історія, дуже дивна. Це такий, знаєте, це не святковий настрій, це якийсь такий настрій непрожитих емоцій, котрі в тебе застрягли, як от ти коли плачеш, і в тебе тут в камуку це в горлі стоїть, отак от він мені стоїть, і я його не туди, не сюди, розумієте? Якою б гейшою б ти не була, як би офігенсько ти не робила глибоку глотку, але треба або ковтати, або випльовувати. Справді, я не можу, він для мене це занадто. Оцей ароматерапевтичний ефект, скажімо так, тут карамельні, солодкі ноти надмірно викликають в мене втому. Оцей уд заземлюючий, котрий просто посилює мою тривогу з якимись похмурими думками, і ці спеції також не дають розслабитись. І ви знаєте, оце все окремо, один від одного, офігенсько працює. Я люблю уд. Я нічого проти уду не маю. Але коли до цього уду додається такий якийсь солодкий, щільний,
жарений, зашкварений, перешкварений цукор, оця карамель, оце якесь праліне, оці якісь грьобані спеції, оце якась криця тут, чи що воно таке. От додайте сюди якогось червоного перцю, приберіть нахер стільки карамелі, і буде ідеальний варіант. Ну, це був би ідеальний справді варіант. Ну, це занадто. Для мене. Це тепло взагалі без ніякого полегшення. Це якесь внутрішня задуха. Це отак от чокінг. Просто це якийсь БДСМний парфум. Це, знаєте, це якесь внутрішнє переїдання цим ароматом, і ти не можеш його виплювати з себе, бо він тупо сидить на тобі. А не дай Боже вам його нанести на хутро, чи на волосся, чи не дай Боже на якийсь шовк, чи не дай Боже на якийсь вул, що то, шерсть. Хавайся, що сказати? Ну, я просто не можу. Це занадто. Мої любі, отак от я вам набалакала сьогодні 5 моїх ароматів, частину з котрих я хочу продати, віддати, не знаю, продати. Звісно, бо гроші всі люблять, я також люблю гроші, бо вони дають і свободу також. Але... ну, це для мене депресивний просто. Для мене це парфумерна гільйотіна була. Оце мої зимові. І як я не намагалась їх приборкати, і що я не намагалась з ними робити. Частину з цих парфумів просто треба розстріляти. А іншу частину я продовжу міксувати з деякими іншими своїми парфумами, бо я вже знайшла якусь золоту середину. Бо, наприклад, Кашерель, Еден від Кашерель я не хочу позбавлятися, бо це Iconic парфум. І White Diamonds також від Elizabeth Taylor 100% залишаться, не хочу нікуди їх дівати. Я їх буду нашаровувати, я їх нашаровую, і вони працюють класно разом з цим. А я була Мартіша, ви були на моєму каналі Ноти Плоті. Не забудь підписатися на цей канал. Обов'язково, регулярно підтримуйте ваших волонтерів, з ким ви співпрацюєте, кому ви допомагаєте. Регулярно. Гривня, 2, 10, 100, 50 тисяч, 10 тисяч, хто скільки може. Але робіть, бо це важливо. Підтримуйте ваше ком'юніті, якщо ви знаходитесь за кордоном. Любі мої, світла, бажаю, тепла в душах, в країні, в кожному з нас. Будьте собою, будьте радісні і слава Україні! Що тут ще сказати? Дякую. Побачимось, коли побачимось.